Окупанти почали судилище над громадянином України в окупованому Криму. В окупаційному Верховному суді Криму почалось перше засідання по сфальшованій справі проти Костянтина Ширінга. ФСБівці звинувачують його у шпигунстві за завданням української розвідки. Так зване засідання відбулося у закритому режимі. Про це повідомляє Кримська правозахисна група, посилаючись на адвоката Дмитра Діндзе. Відомо, що Ширінгу у суді стало зле. Він страждає на серцево-судинні захворювання. За клопотанням захисту йому викликали швидку допомогу. Костянтина Ширінга ФСБівці затримали ще у квітні минулого року разом з цивільною дружиною, російською військовою з Феодосії. В Головному управлінні розвідки Міноборони України назвали провокацією інформацію про затримання в окупованому Криму буцімто учасників української розвідгрупи. Сам Ширінг своєї провини не визнає.